Прокуратура Харківської області 26 січня порушила кримінальну справу стосовно колишнього голови Харківської облдержадміністрації Арсена Авакова. За словами Олександра Бабікова, кримінальну справу порушено за статтею 365 Кримінального кодексу «Перевищення службових повноважень і влади, що спричинили тяжкі наслідки». Прокуратура Харківської області, перевіривши правомірність земельних операцій у 2009 році, виявила факт незаконної зміни цільового призначення та передачі у власність 55 гектарів державних земель вартістю 5,5 мільйонів гривень на території Пісочинської селищної ради Харківського району. Розслідується кримінальна справа за фактом зловживання службових осіб без визначення конкретики. Ми розслідуємо справу в цілому, де будемо давати оцінку як діяльності інших службових осіб, діяльності облдержадміністрації, так і діяльності службових осіб Держкомзему, на підставі документів яких було оформлено земельну документацію для вибуття її з державної власності. За інформацією начальника головного юридичного управління Харківської облдержадміністрації Костянтина Прокоф'єва, державні акти, на підставі яких одне з товариств з обмеженою відповідальністю придбало право власності на земельні ділянки з незаконно зміненим цільовим призначенням, підписані особисто Арсеном Аваковим та колишнім керівником головного управління Держкомзему у Харківській області Юрієм Олексієнком. На сьогодні досудове слідство проводить слідчий відділ прокуратури Харківської області. До того ж, допоки звернень від адвокатів Авакова до слідчого відділу не надходило. На сьогодні Арсен Аваков знаходиться за межами країни і допоки, за словами заступника голови обласної організації «Батьківщина», до Харкова повертатися не збирається. Також він відзначив, що з матеріалами порушеної справи ознайомиться адвокат екс-губернатора області. Наступною стадією кримінального процесу стане оголошення Авакова у міжнародний розшук. Прийняття такого рішення залежить від одержання необхідних доказів. Зараз триває близько 30 експертиз. Статус підозрюваного чи обвинуваченого Арсен Аваков не має у зв'язку з особливостями кримінально-процесуального кодексу. Це для того, щоб мати можливість особі здійснити право на захист, відзначає Олександр Бабіков. За його словами, санкція частини 3 статті 365, за якою порушена кримінальна справу проти екс-губернатора, передбачає позбавлення волі на срок від 7 до 10 років з позбавленням права займати подібні посади строком від 3 років. Нагадаємо, справа з 55 гектарами землі не перша, де спливає ім'я Авакова. За часи його керування на Харківщині перейшли у приватні руки ТЕЦ-3 та 700 гектарів землі, де були розташовані городи харків'ян, кіноконцертна зала України та територія біля фонтанного комплексу «Каскад». Після тривалих судових процесів територіальній громаді Харкова вдалося повернути свою власність. Сам екс-губернатор вийшов сухим з води.